Правоохоронці з'ясували, затриманий був неодноразово засуджений. У пакунку, що намагався передати, мобільні телефони, сім-картка, марихуана та білий порошок. В обласному управлінні пенітенціарної служби наголошують, на причетних до передачі заборонених предметів чекає кримінальна відповідальність. З початку року було затримано 12 осіб, які намагалися здійснити перекиди до виправних колоній області. Під час затримання вказаних правопорушників було вилучено 700 грамів наркотичних речовин, 153 мобільних телефони, 13 літрів спиртоємної рідини. Кримінальним кодексом України за вказані правопорушення передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна.